Рады вас вітати, брати і сестри. Сьогодні починаємо ранок з Біблії. Віра дозволяє нам бачити можливості та потенціал навіть у найважчих обставинах. Адже віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Ми продовжимо говорити про ходіння ізраїльського народу. Після того, як всю чоловічу стать було обрізано, Господь звернувся до Ісуса Навина і сказав: «Сьогодні я зняв з вас ганьбу Єгипту, тому і досі те місце носить назву Гілгал». Ісус Христос змінює життя людини настільки, що Біблія говорить: «Хто в Христі, той нове творіння. Давне минуло, ось постало все нове». Ми маємо мислення і почуття Христове, та й саме Христос живе в нас. А якщо Він живе в нас, то тіло мертве для гріха, адже воно обрізане. Також з обрізанням нашої гріховної плоті зникає всяка ганьба єгипетська. Ми нове творіння у Христі Ісусі. Нехай наші дії будуть свідченням нашої віри, а наші слова несуть собі мудрість та благословіння. Нехай кожен день стане новим кроком у нашому духовному зростанні, утверджуючи нас у вірі та любові до нашого Спасителя Ісуса Христа.